місцях Кремінчуцької гімназії номер 1. Ми розпочали свою роботу в змішаному форматі з 25 вересня 2023 року. Це наше перше укриття, знаходиться в ньому психологічний куточок, місця для дітей, кожен клас має своє місце для кожного учня, передбачено і пожежний куточок, і санітарні кімнати, і також вентиляція, як ви бачите, опалення, в нас тут дуже тепло, зараз ми покажемо вам і термометр наш, і гігрометр, повністю всім забезпечені. Всього загальна місцевість 543 учні. Тобто не учні, а учасників освітнього процесу. Тобто сюди входять і учні, і обслуговуючий персонал, і педагогічні працівники, і відвідувачі, якщо вони знаходяться під час оголошення сигналу повітряної тривоги саме в нашому закладі. Дві групи в нас діють ГПД, що дуже важливо для наших батьків. Забезпечені всі гарячим харчуванням. На базі закладу існують і працюють практично гуртки всіх напрямків, і спортивні, і розвиваючі, і також наш заклади наші комунальні також тут облаштовують гуртки саме з нашими учнями. Тобто і танцюють діти, і орігамі, і баскетбол, і тхеквондо, і так далі. Уроки тут не проводяться, на жаль, немає такої можливості, тільки ми можемо тут забезпечити посидіти. В нас є такі куточки для дітей, саме група ГПД тут може знаходитися, де діти можуть погратися, поспілкуватися. Також ми підготував кожний клас. Знаходяться тут наші засоби такі безпечні, да, для кожного класу, відповідно до кількості учнів в кожному класі. Це наш медичний куточок, опалення є, підписані труби, все гаряче, є термометр. Тільки труби, так? Так, тільки труби. І наскільки тут? Любов Іванівна, скажіть, будь ласка, зараз температура. Тому що я дивлюсь, що сама територія велика, а якщо тільки дві труби, чи три? Ні, зараз же жарко. Ні, я не кажу зараз. Ми ж кажемо не тільки за зараз, а, наприклад, 20 якщо на вулиці... Ось на даний момент 20. А якщо на вулиці мінус 20? Ну, якщо буде на вулиці, будемо... Ви тут будете додатково калорифери, чи щось буде встановлено? Буде. Так, у нас є генератор, в нас є освітлення. Ви бачите, аварійне, тобто, і також ми отримали, так, ми можемо додатково розгорнути це швидко, протягом 20 хвилин на все це розгортається. Ми постраждали двічі від прильотів, ми співпрацювали із міською нашою владою, нам виділили майже 500 тисяч, ми закрили самі такі нагальні питання, ми поміняли вхідні двері, деякі вікна, але в нас ще багато питань, і зробили, до речі, там два таких моменти по покрівлі, але є питання, які ми зараз уже з четвертою організацією працюємо з міжнародною, саме це ООН, це на контролі у директора департаменту Полтавської області воєнної адміністрації і Кончаковського Євгена Миколайовича. І ми чекаємо, навіть підготували вже протокол двома мовами, англійською і українською мовою. І там зазначено якраз і ганок нас постраждав, і покрівлю там треба ремонтувати над малою спортивною залою, і вікна дерев'яні, які ми лагодили, ну, тобто, там враховано, повністю все враховано. Такому задовільному стані. Воно зараз приведено в порядок, ну, нашими працівниками, скажімо так, але ми потребуємо допомоги. Ну, тобто воно в задовільному стані, але треба устраняти ці. Ну, в задовільному, так. А яка там сума? Не можу вам сказати, яка на сьогодні, на той момент, коли це були саме прильоти, то там до 4 мільйонів було обраховано на 2000, ну, на початок війни, на червень. Скільки ви першокласників плануєте набрати і яка освітня програма у вас буде цього року? Ми плануємо набрати до 90 першокласників. На сьогодні ми набрали 64 першокласника. Звісно, ми хочемо, як любий заклад, розвиватися і плануємо набрати 3 класи. Працюємо за НУШ. За програмою НУШ. А то, що батьки просять, щоб був вибір і НУШ, інтелект, ви не плануєте такого? Ми пропонуємо батькам, але ніхто у нас не знайшовся, хто б підтримав цю пропозицію саме на інтелект. НУШ – це програма, яка має державне забезпечення, це і підручники, і підвищення кваліфікації педагогічних працівників, тому ми працюємо за НУШем. До речі, ми минулого тижня проводили батьківські збори саме для майбутніх першокласників і озвучували батькам всі і презентації, показували наше матеріально-технічне забезпечення, і педагогічних працівників представляли, і озвучували, що ми працюємо за програмою НУШ, але ну, батьки, у нас ще підготовлено анкетування, будемо моніторити, якщо хтось забажає і набереться клас такий, то в тому ви випадку. Ви набрали 64? Так? Зараз 64. А можна 60? Поки що, ну це ж попереднє. Ні, це 60, це на два класи, а нам вже ж третій ще хотілося б.